А? Кажи, не сором. Ліва сторона, ви могли б ближче підійти? Підходьте ближче, не соромтесь. Підходьте ближче, дівчатка, та. Без квиточків, без флаєрів. То наш такий місцевий дивак, ви його знаєте, так? Каже, що в нього справка є. Ліва сторона, ще ближче підходьте. Якщо хто хоче поспівати, підходьте. Хто не хоче поспівати, йдіть додому. Добре? Хлопці, вам цікаво? Цікаво. Ну, бо багато дівчат. Багато дівчат. З якої пісні ми почнемо? З «Ою, Лузя, червона калина»? Даю. Тільки мені потрібно, щоб знову ліва сторона ще ближче підійшла. Щоб у нас була така гарна атмосфера. Ну, бо права нормально стоїть. Ліві. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Клас, у нас і буде звук краще, і атмосфера буде краще. Готові? Вау! Готові? Ручки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Швидко вам чи нормально? Ой, у Лузі червона калина похилилася. Послухай, чогось наша сама Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. Ми нашу славну Україну ей-ей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк. Визволяти братів українців з московський кайдан. А ми тільки московський кайдан не розірвемо. А ми нашу славну Україну ей-ей розвеселимо. Як буви і буйно снігіде, широкі степи. Представить нам всю Україну, січі вистріть сіл. А ми ту сиральську славу збережемо, збережемо. А ми нашу славну Україну піднімемо, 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 мо-мо-мо. Мої Лузі, червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну ей-ей розвеселимо. Мої Лузі червона калина похилилася. Давай, давай, чогось наша славна Україна зажурилася. Червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну ей-ей розвеселимо. Молодці! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава! Україна! Боже! Україна! Боже! Орка тіло ляже в грунт. Боже! Їмо боски, молодці! Ручки, ручки, давай, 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 не зупиняйся. Я знаю, що ти хочеш. Приїхали. Не признайся мені, звідки в тебе печари? Я без тебе сьогодні, що у повані печалі. Може, десь у ліса, ти часіля шукала. Сам себе тут зайшла, мене шарувала. Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чиста врода. То є чиста врода синєє. Бачу я тебе в снах. Ти ніж ви
будем розвелений. Позабути снижка, що ти приходиш до мене. Я тебе не слід, в мене квітку надії. Бо давно вже ти, що прийшов мій бід. Замирає, коли твої очі відають пелюсні. Я все розумію, але я розсажна мрія. Бути жити після того, як дістане з твоєї руки. І верби, де би я не був. Друзі, всім дякую за донати. По цьому QR-коду ви можете знайти всю потрібну інформацію про мене. Ми продовжуємо далі співати. Яку махнемо пісню? Стефанія, мама. Тільки не себе, я вже і так випадаю. Кажи, Кузьму махнем? Така розминочка, знаєте, такі... Так сказати, кожен концерт починається зі старих фотографій у нас у Львові, так? Так, ви не проти, якщо ми поєднаємо дві